В Одесской области задержали 60-летнего мужчину за незаконную торговлю оружием. Умелец покупал газовые и травматические пистолеты, переделывал их в огнестрельные и продавал. Покупателей он искал через своих знакомых. Задержали его на горячем во время продажи пистолета марки «Сталкер». Только за него мужчина получил 5000 гривен. По факту открыто уголовное производство. Изобретателю грозит срок от 3 до 7 лет тюрьмы. У травні місяці поточного року до Розділянського відділку поліції надійшла оперативна інформація про те, що 60-річний місцевий мешканець займається переробкою та збутом вогнепальної зброї. В подальшому співробітниками управління карного розшуку Одеської області спільно з військовою прокуратурою було проведено ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів, під час яких було задокументовано факти збуту та переробки вогнепальної зброї. Так, вказану особу під час чергового збуту вогнепальної зброї було затримано.